Знайомтесь, це Даниїл та Максим. Один хоче стати екологом, інший – податись у мистецьке життя. Щойно вийшли з останнього іспиту у школі. Трохи з хвилюванням, але з хорошим настроєм. Та з полегшенням, так, останнє ЗНО все-таки. Нещодавно у братів народилась шалена ідея зі Львова – пішки дійти в Маріуполь. Однокласники вважають задум божевільним, але підтримують. Подивитися по телебаченню, їхні досягнення, буде їм телефонувати, питатися, як у них справи, як вони себе почувають. Максим та Даниїл поспішають додому пакувати речі. Із собою беруть аптечку. Склали раціон і на перші 4 дні запаслись їжею, яка легко готується і калорійна. Взяли небагато консерв м'ясних, крупи. Їжу готувати будемо переважно на вогнищі, але в дощові дні можна готувати на сухому спирту. Одягу багато не беруть, бо рюкзаки у пішому поході мають бути легкими. Я беру 2 пари взуття, металева посудина і консерву. Також куртку беру від дощу і вітру. До навантаження, яке їх чекає, хлопці звикли. Неодноразово піднімались на карпатські вершини, а в останні пішки заходили у Свірж та Жовкву. Ціль, кажуть брати, популяризувати здоровий спосіб життя і познайомитись з Україною. Ідея виникла, тому що ми подаємо приклад українському суспільству, наступному поколінню. Крім того, це якби символічно з'єднати Захід та Схід. Хлопці йтимуть через Рівне, Житомир, Київ, Черкаси, Дніпро і фінішують за 30-40 днів у Маріуполі. У містах і селах, де зупинятимуться, будуть знайомитись з людьми. Я приготувала їм такі українські браслети, щоб вони роздавали в містах, там, може, людям, які їх будуть зустрічати. Я їм цілий кульочок наплела. Офіційно стартують від міської ради, проводжають хлопців і міські посадовці, і прості львів'яни. А найголовніше – своїх дітей відпускає матір хлопців. Діти виросли, підуть своєю дорогою, мають право на це, вибирати свої шляхи, робити те, що рахують за потрібне робити. Це їх вибір, це їх життя, доросле життя. Я їх мушу відпустити в доросле життя. Щодня хлопці будуть долати по 40 кілометрів, зупинятимуться лише для ночівлі. Домом їм слугуватиме намет. У великих містах робитимуть закупи харчів і мандруватимуть далі. Свої досягнення викладатимуть у соціальну мережу. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.